Ресторатор Володимир Кравчук є власником невеликої кав'ярні у спальному мікрорайоні Кропивницького. Розповідає, нині індустрія послуг переживає складні часи. В умовах карантину підтримка є надважливою, адже економіка країни тримається в тому числі на малому і середньому бізнесі. Можу сказати, що на сьогоднішній день дуже складна ситуація в фінансовому плані. Вона коснулася абсолютно всіх підприємців, тому зниження процентних ставок по кредитуванню було б хорошим стартом для нових проєктів і хорошою підтримкою для текущого бізнесу. Аби підтримати малий та середній бізнес, Приватбанк знизив відсоткову ставку за кредитами до кінця 2020 року. Відповідне рішення поширюватиметься не лише на нові угоди, а й на усі поточні. Щоб скористатися новими фінансовими можливостями, клієнтам Приватбанку не потрібно звертатися до відділення. Зниження відсоткових ставок відбувається автоматично. Зниження ставок по кредитам проходить не лише для нових кредитів, а й для тих клієнтів, у яких кредитні угоди вже діяли. Тому дбаємо про наших клієнтів. В Приватбанку розповідають, ініційоване рішення є безпрецедентним для українського ринку. Але й ситуація після карантину вимагає не розмов з антикризовими порадами, а не стандартних рішень та дієвих кроків. Тому переконані, зниження відсоткової ставки за кредитами до кінця року буде актуальним абсолютно для усіх бізнесменів, в якій би сфері вони не працювали.